Синьому і ширше. Посмішка. Так, хорошо. О, отак, хорошо. Вітя, працюємо, працюємо. Віді, я знаю. Іди ззаді. Що ти думаєш, хрініше? Так, давайте розставимося. Як не знімаю? Уже можна. Пів машин, як горжу, нарешті. Так, увага. Все за світлом. Хочу закрити. Да? Ну, проголодня вже. Так, все тут, увага. Ага, так. Так, увага. А що, ти звернув? Нічого. А мені голову? Так, стоп. Що? А що вже? Що там, що з ним? Все хорошо. Все вроді би нам. Бадара руки. Правильно. Рідко зустрічається, коли двоє наречених знають значення один одного імені. Дякую, сідайте. Справді, Віктор – це латинське слово «Віктор». Перемога, переможець. Отже, Віктор перемагає. Перемагає життєві незгоди, незлагоди. Найкраще це перемагати любов'ю. Ваші сім'ї два таких прекрасних слова. Це перемога і любов. І, звичайно, все перемагається любов'ю. І ваша сім'я вже в словах дуже гарно звучить на словах. Побачимо, як ви будете надії. Хай Господь вас благословить. А для вас, Люба і Вітя, поздравляємо вас цим замечательним днем. Пусть Бог вас благословить. Також є інші побажання. Пусть не буде ні одного горького дня в вашій житті. Це робітники кондитерської фабрики вам таке повідомлення надсилають. Далі. Желаю барі молодой дожить до свадьби золотой. Дом престарелых. І останнє повідомлення на цей час. Дорогі молодожони, прилічу з подарком точно в строк. Ваш аїст. Дякую. Ми скажімо, бандероль прийшла з головного законодавчого органу нашої держави. Ви, напевно, знаєте, що зараз ведуться дебати щодо змін в Конституції, але Конституція, основна, сімейного шлюбу залишається незмінною.
І тому я пропоную вам зараз заслухати саме конституцію шлюбу. Люба, Вітя, це для вас. І так, просимо чути музику тоді ще. І так, Віктор, Любов, имеет право соединить свои дороги и создать здоровую, растущую и примерную семью. Обязаны сохранить ее до конца. Статья 2. Муж является главным законодательным органом. Жена главным исполнительным органом. Председателем Совета Министров. Статья 3. Муж является министром обороны, электрификации, газовой промышленности, сельского хозяйства, монтажных и строительных работ. Жена – министром торговли, пищевой промышленности, финансов, здравоохранения, культурных и внешних связей. Статья 4. Жена имеет право утвердить семейный бюджет. Статья 5. Жена обязана предоставить мужу почетное право зарабатывать деньги, а неблагодарную, но важную задачу тратить их должна взять на себя. Так что, так и башка справа. Статья 6. Мужу предоставляется право производить ревизию финансовой деятельности жены по ее усмотрению. Статья 7. Жена имеет право на отдых, муж имеет право на труд. Статья 8. Супруги должны помнить, что уступая друг другу малом, они... 9. Супруги обязаны ежемесячно принимать гостей и ежегодно отчитываться о выполнении семейно-трудового плана. Вот план пятилетки поставил уже для себя. Постарайтесь, да? Ну, як ви думаєте, за 5 років що можна зробити? Ну, у сім'ї? Дуже і дуже багато. О, така широка відповідь, згідний. Стаття 10. Муж і жена мають право праздновати через 25 лет серебряну свадьбу, а через 50 – золотую. Закон вступає в силу с моментом оглашения закона. Сідайте, будь ласка. Отже, у вас великі права і великі обов'язки. Знаєш, Віктор, одна мудра людина сказала такі слова, що твої обов'язки в два рази стають більшими після того, як ти одружився, а права в два рази меншими. Хоч ми жартуємо всією конституцією, але знаю, з власного досвіду кажу, що права поменшуються, а обов'язків стає більше. Хай Господь тобі допоможе виконувати свої обов'язки з пильністю і так, як він тобі це доручив. Хай Господь вас благословить. Проминули роки непомітно, і коротке дитинство пройшло, безтурботне, щасливе і чисте, не вернуть вам ніколи його. Пощастить вам дорозі, щоб до неба вам йти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освіти, хай для вас завжди лунає пісня щастя. Час, щоб
Сказав таку фразу, яка є сьогодні дуже суттєвою. Любіть, значить, жити життям того, кого любиш. Ось що, на думку Льва Толстого, означає «любіть». А яка ваша думка по поводу цього питання? Ми вирішили так зробити. Якщо до вас зараз підійде один братик, Рома його звати, і він вам задасть це питання, ви можете відповісти на це питання, і він запише його. Нам цікаво, як різні покоління можуть відповісти на це питання. І тому, будь ласка, зарані приготуйте оцю відповідь собі, якщо до вас ось Рома, можете звернути в білій кофті на нього увагу, підійде і запитає вас це запитання, не кажіть йому, дивіться, цю, не мішай нам їсти. Добре? Отже, Рома зараз займається цією справою, а потім я зачитаю вашу думку для всіх. Можете навіть не називати своє ім'я, але обов'язково назвіть, скажіть, скільки вам років. І ще раз повторю питання. Що означає любити? Яке значення взагалі має любов в житті людини? А зараз ми запрошуємо Івана Васильовича, якщо я не помиляюсь, не знаю, де він є. Він забажав сказати побажання. Наскільки я знаю, цей брат з Грозниці є. О, будь ласка, Іван Васильович, заходьте сюди. У вашому віці вже назбиралося досить багато таких побажань нашим молодим і те, що можна передати їм, будь ласка. Я не тільки молодим, я всім побажання таке хочу передати. Можливо, ви знаєте це, але апостол Павло всім радить. Я не думаю, що тільки одним молодим, а всім нам ні. Я хочу прочитати. Щоб не хватило когось. Це до уваги. Спокійно. Це записано в Филиппіан. Другий розділ. 13, 14, 15, 16 вірші. Я не собі вибачаю вище. Бо то іще за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні
та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як зорі на світі. Додержуючи слово життя на похвалу мені в день Христа. Як ви скажете, ці слова тільки стосуються молодої пари, чи тільки залу, чи всім? Яка ваша на це реакція? Я думаю, що всім, всім нам слід задумати, як ми сяємо в цьому світі, чи як зорі на небі, чи ні. Це треба нам подумати над нашим питанням, тобто як зорі на небі. Знаєте, є зірки різного виду, коли ми дивимося. Одні краще світять, а одні трошки темніші. Це теж слід прийняти до уваги. Хто краще? Хто краще сяє, тобто світліше? І чи довго? Є зірка, яка народжується, а яка падає ще. То це теж слід молодим брати до уваги, що зірки сяють, поки Богом дозволено. Так і вам слід сяяти все життя, поки Богом дозволено. Хай Господь благословить вас. Це досить багато прийшло, але я їх збираю, щоб всі зараз прочитати. Отже, 8050 903 39 19. Надсилайте свої повідомлення. А зараз гурт, будь ласка, «Промінь надії», ваш час. І час добрався до Шрівців. І не дарма добрався, тому що навчився співати разом з нами пісня. Дякую, братко. Хорошо. Отже, вам вдячні. Надходять до нас повідомлення. Вінніч Саша, бажаю щасливого подружнього життя. Повідомлення від Саші Кирилюка. Старайтесь, чтобы в вашей жизни никогда не было первой ссоры. И снова вам лучшие пожелания. Спасибо вам всем за эти пожелания. Не знаю, где там Рома. Рома, ты десь є? Підніми руку. Десь є. Ні, Рома не. Рома у білій кофточці поцаранив. Не бачу. О, ти вже тут. Значить, наш експрес опитування продовжується, я радий. Ще немає наших оцих побажань. Є така пропозиція. Дуже бажаю чути побажання молоді саме з туди, з Сокирянщини, щоб з того райончику нам щось розказали. Знаєте, в нас на Хотинщині є три асоціації з Сокирянським районом. Перше це Новодністровська ГЕС. Друга – це тюрма, а третю – забув. Можливо, ви розкажете нам щось про свій район і про своє життя, життя у церквах і, звичайно, ваші побажання нашим молодякам. Чекаємо на вас!
вам новая стезя, идите с Господом, друзья, а Он любви большой своей подарит жизнь грядущих дней. Счастливым Бог ваш будет брат, пусть ваша жизнь не будет там, что поровна грустилась вам, и радость тоже пополам. Счастливым Бог ваш будет брат, пусть ваша жизнь не будет там, что поровна грустилась вам, и радость тоже пополам. Жизни будет так, что поровна грустилась вам, и радость тоже пополам. Счастливым пост ваш будет брат, пусть ваша жизнь не будет так, что поровна грустилась вам, и радость тоже пополам. Что поровна грустилась вам, и радость тоже пополам. Несправедливо нам поближче познайомитися з групою музикантів і тих, хто співає. Хоч вони вже всі розходяться, так, поки я це говорю. Може би назад стало, звісно. Паша, давай ти трошечки розкажи нам про вашу групу, про ваш спів, відколи ви існуєте і як ви існуєте, чим живете. І, можливо, свої самі особисті побажання до наречених. Дякую, Сережа, що в черговий раз доведеться за всіх відстрілюватися. Я сьогодні не буду всю історію розказувати, тому що нам не вистачить сьогоднішнього свята. Але вважаю це за честь, щоб вітати сьогодні Друголюбку і Вітю. Вітя став моїм, я вам скажу. Він же так нас прижився і знає і кукурудзу перебити, і разом з нами вечори проводити, і так згадно, знаєте, по-свійському, так смачненько поспілкуватися, знаєте. Ну і, звичайно, непогано в нього виходить, і болото місити, отак. І для нас, я кажу, це честь, щоб ви запросили все-таки, хоч це традиційно так, можливо, все-таки, щоб ми вам співали і також Бога прославляли. Свої окремі побажання я ще виражу особливим чином, трошки згодом, пізніше. А зараз бажаю вам протягом всього свята бути успішними, сприймати все уважно, запам'ятовувати. А вас, друзі, також закликаю до участі, як вже казав Сірко, там... або Сірники кажуть, так? Да? Дякую за те, що ви уважно слухаєте і приєднуєтеся також до цих пісень, для того, щоб разом ми могли Бога прославити, а також і принести радість нашим малоятам сьогодні. Дякую. Паша, ну так сказати, твою мову, ти відстрілявся з побажанням, а за групу, якби тобі не відстрілявся. Розкажи трошечки про групу. Друкована версія історії «Промінь надії» вийде зовсім незабаром, тому кожен, хто бажає, може її отримати. А зараз скажу просто, що цього року ми відмічаємо другу сімку, 14, і знаєте, так як, наприклад, є футбольна команда «Динамо Київ», да, у них є і основний склад, є у них і ветерани, є юніори, то сьогодні ми вирішили поєднати і ветеранів, і також і молоді, такий молодий склад. Поєднати таке молоде із пережитим традиційним. Раз, дякуємо за такі ваші асорті, так можна сказати. Запитаннячко, відчуття людини. І Любка, може ти щось добавиш? Ти коли робиш гру, так.
робити добро іншому. А зокрема Вітю, так? І своєї сторони, зокрема, Любі. Дякуємо вам. Рома, як в тебе справи? Підходь сюди ближче і будемо ділитися. А зараз, будь ласка, група, продовжуйте. Если двое друг друга находят, свет любит волнами льском. Если вместе пути свои сходят, значит, лучше идти вдвоем. І, будь ласка, завітати своїми побажаннями сюди, на сцену. А поки я розповім вам про працю нашого Роми, який ходив, задавав одне просте запитання, що таке любов. Отже, Андрійко, якому 10 років, відповідає, це таке, що пропав хлопець, ось така відповідь. Віня, 13 років, це повага один до одного. Яна, 16 років, прекрасні і найглибші, і найніжніші почуття. Люда, 19 років. Любов – це відчуття, яке словами неможливо передати. Далі. Андрій, 24 роки. Любов – це коли все класно. Як просто? Коли все класно. Сергій, 30 років. Любов – це совокупне совершенство. Ось така фраза біблійна. Далі Леонід. 35 років. Любити значить жити. Отак рифмовано і просто. Згідні? Так, Наташа, 37 років. Це взаємоповага. Тамара, не знаю, по батькові не написано, 58 років. Це взаєморозуміння одним словом. І останнє. Дідусь Андрій. 88 років. Любов – це хороші відносини один до одного. До одного. Любов покриває багато гріхів. Дякую вам за чудові відповіді. Дуже цікаво. Ну, що інтересно, що 10 років – це, можливо, ще таке, що пропав хлопець. А вже 88 – любов –
це досконалість. Любов покриває багато гріхів. За своє життя людина чим більше живе, тим більше розуміє, що без любові жити ми не можемо. Любов – це все для нас. Любов покриває гріхи. Завдяки любові ми прощаємо. І цю любов дає нам Бог. Він є джерелом справжньої любові. Йому хай буде слава навіки. Дякую. Амінь. Я би хотів ще сказати, що сьогодні будується ваша сім'я. Вже початок поставлений. І саме основне для сім'ї, для вашої нової сім'ї, я хотів би побажати вірності. Щоб ви були вірні один одному. Є книга Руф, і там дуже прекрасні, чудові слова говорила ця жінка. Немає жалю під руками Біблії, але я думаю, що ви знаєте ці слова. Тому нехай Господь благословить вас цією вірністю і всім Божі благословення нехай буде з вами. Дякую. Будь ласка, зачекайте ще. Таке питання. Кому ви родич чи друг? Розкажіть, будь ласка. Ну, ми здогадуємося, але це таке, бачите, формальне питання. Ну, треба питати. Ну, родичі ми у Христі всі, а знайомі з братом Віктором. Що можете так, про нього сказати так для нас? Ну, щось хороше, звичайно. Сьогодні. Добрий брат. Так, конкретно ясно, добрий брат. Лаконічно. Ми догадуємося, так. Ну, дякую. А може, щось поконкретніше? Скільки ви знайомі з Віктором? Знайомі? Так. Да. Чесно? Чесно. Без обману. Ну, рік півтора. Чим запам'ятався вам цей брат Віктор? Я знаю, що він чудово проповідний. Слава Богу. Значить, брат... Хай Богу благословляє. На превеликий жаль, нам жалко таких людей відпускати, тому що з цієї церкви, з якої він, там особливості потребуються молодих проповідників. Ну, на те є воля Божа, напевно, що він звідти забирається. Ми думаємо і надіємося, що він повернеться до нас на скрящі. Все в Божих руках. Oh!
напевно, буде несправедливо, якщо не зачитаю повідомлення, які ви надсилали. Їх дуже багато. Повідомлення для Віті. Вітя, якщо хочеш бути лучше і слаще, улыбайся тьоще чаще. Далі, повідомлення від Оксани. Знову тобі, Вітя. Вітя, ти знаєш, що ти вже знаєш, що означає слово «любов». Отже, люби свою дружинку і в дужках там, не забувай про квіти, шоколадки. А також не забувай про шивці, звідки твоя дружина. Далі, тільки номер. Желаємо нашим молодим, щоб пісня щастя і добра не щезала ніколи. Рус, повідомлення, Руслан. Люба, більше посміхайся чоловікова, як зараз, так і надалі. Знову від Вада. Люба і Вітя, поздравляємо вас цим замечательним днем. Пусть Бог вас благословить. Ну, гірко я це не читаю. Далі Андрій, не знаю який. Не гладіть любов у холодильник. Дотепно. Далі від Руслана. За 5 років подружного життя в любові створити футбольну команду. Це повідомлення, підпис з роддому. І з Руслана, від Руслана. І далі. А далі я прочитаю іншим разом. Дякую вам. Можете продовжувати писати свої повідомлення. Нагадаю, номер 903-39-19. І біля них дуже цікаві люди. Нам цікаво, хто вони є, звідки вони, чого вони тут. І я думаю, ми розпочнемо з жіночої собаки. І, будь ласка, мікрофон. Та й вже представитися. А ви комусь з подруги чи я? Любки. Чим запам'ятається тобі цей весільний день? Холодом. Хіба все центром, можна сказати, є болото? Ти ж тут я ходжу спокійно, плитка. На вулиці. На вулиці болото, а в залі. А на душі ще краще. От іменно. Також сьогодні було дуже тепло на душі. Правда, під ногами болото, а на душі тепло. Танюшка, твої враження, скажімо, ти жила поряд з Любкою багато років, і тобі прийдеться розстатися з нею. За чим ти найбільше будеш жалкувати? Будь ласка, не тікай, дружка, повертайся. Отже, дуже прекрасною рисою характера нашої нареченої Любки і її, повтори, співчуття. Дякую, Таніш. Я хочу дякую. Напевно, ми продовжуємо цю естафету і доручаємо цей червоний мікрофон тобі. Представте, будь ласка. Я сестра Люхіна і подружка. Як ти рахуєш, яке сьогодні найпрекрасніше побажання було сказано сьогодні, яке би ти могла навіть повторити? Повторитися. Це не страшно, якщо воно тобі подобається. Щоб їхня любов ніколи не змацала. Вона була така, як сьогодні. Така завжди. На холодильник намікаєш, да? Щоб не ставити її в холодильник. Да? Дякую, Мавленька. Ти любки на це сам, да? Ми це добре знаємо. Скажи, що тобі подобається в твоїй сестрі? Те, що я постійно можу звернутися до неї з пораду якоїсь. Коли мені проблеми, я можу запитати в неї якісь таких моментів. Отже, в нашій Любці є ще й досвід.
в неї є мудра порада. Так що, Віктор, ти знайшов великий скарб. Дякуємо, Глінка. І ми вас не забули. Вам також запитання, що представитись, будь ласка. Дуже схожий до Авелін, тільки на одну букву. Ваше побажання. Побажання? Так. Дій радості, дій сочетання, друзі говорять пожелання. А я хоч вас уважаю, хочу вам сказати, не желаю. Тягю від браків тих віє, де юність від брака старіє. Друзья, я вам также пожелать не стану, чтоб жить вы боялись, не стану. Когда за Христа, как обычно, вам выскажут ненависть лично. Как дальше пойдете, не знаю. Но я от души не желаю, чтоб волю людей вы свершали, а волю Творца забывали. В день радости, в день сочетания, друзья говорят пожелания. И так как я вас уважаю, плохого совсем не желаю. Аминь. И бажаю тільки найкращого. Дякую. І ще останнє питання для тебе. Що тебе об'єднує з Любою? Ну, Любка моя дуже хороша подруга. В чому найкраще, так сказати, виражалась ваша дружба? І ти думаєш, чому вона буде виражатись надалі? В яких відносинах? Ну, ми з Любкою 2 роки вчилися разом в Біблійному інституті, через філіалі Біблійного інституту. І ми дуже з нею подружилися тим, що ми разом обговорювали наші уроки. І я їх ще не забула, надіюся, вона також. І дуже, дуже хороша, співчутлива і приємна. Дякую. Любка, ти плануєш підтримувати надалі свої зв'язки з друзями, наприклад, за дверію? Обов'язково я дуже ціную і поважаю своїх подруг. І надалі хочу, щоб вони були недалеко від мене. А як би це практично, так би ти могла з ними спілкуватися, як ти думаєш? Я думаю, що вони не відмовляться, якщо там так зустрічатися час на час. Це дуже чудові люди. Так що? Це як Амазон. Дуже хороші дівчата і хлопці. Я думаю, що мені далі буде спілкувати. Дякую. Думаю, про хлопців ще Вітя сам. Так. Один з дружбів тік. Малолевий голова не знімає. Ну, думаю, що він повернеться. Андрюша, якщо ти нас чуєш, а я впевнений, приходь сюди скоріше. Тому що ми тебе знайдемо, де б ти не був. І запитання до тебе, брате. Розкажи нам, як тебе звати. Мене звуть Саша. Я з села Козлівки. Я дітям друг. Однокурсник. Ми разом навчаємося в університеті на історичному факультеті. От так все зразу розказав, мені вже нема що питати тобі. Так, я думав тебе таке спитати. От Гвоздівці. Єрівка, Каплівка. Каплівка. Така відстань. Вас об'єднало навчання, так? Нас поєднує навчання. Навчання. А що в дружбі вас поєднує? Допомогу даємо розуміння. Скажімо, ваші відносини стали менш тіснішими, я думаю, тому що в віці з'явилася подруга, дружина, порадниця, супутниця його життя. Можливо, в ці роки, що ти був з Вітєм більш тісніше, чим тобі запам'ятається цей твій друг? Якою рисою характера? Вітя дуже чесна людина. Завжди допомагає. Ніколи нічого не відразує. А на ній дуже хвилин чувак. Дуже хороша. Очень правильно. Дякую. І наше слово передаємо брату, вас звати Олег. Олег.
Звідки ви? Можна до вас на ти? Ну, розказуй. Ви теж можете? Ми теж на ти можемо. Звісно, нема питань, Олег. Звертаюся до Віки і побажання, і до Люби теж. Так, по-настоящему. Бажаю щастя, бо Бог вам зустріхи, в житті і дорозі постійно робіть. Бажаю по морі любові твердити, щоб небо дістатись, яке до мети. Бажаю, щоб разом завдання ходили, і Богу, і людям твердень служили. Бажаю дітей вам здоров'я, здоров'я. Щоб мало. На таким слові збився. Бажаю, щоб Вітя лише любу любив, домашню роботу за нею робив. Бажаю на любі гроші рахувати, віддай вночі на дивані лежати. А ти, Вітя, побувай здоровий, бери забор і дров дуже багато. От така у нас поезія. Олег, думаєш, як Люба попала в надіжні руки? Що ще так своїми словами побажаєш їм? Бажають любові? Ну, звісно, що ще ж можна побажати, да? Ну, спасибо, Олег. І наш Андрушка, я вже не буду питати, як тебе звати, і зразу з тобою на ти. Розкажи нам щось про Любку. Ми знаємо, що це твоя рідна сестра. Що ти можеш сказати таке от самого-самого хорошого, самого від серця, самого теплого про свою сестричку? Це моя сама душа сестра, і я другий. Так, другий день. Знаю, що вона дуже така чуйна. Я думаю, що син, це появиться далі в її житті, і вона буде хорошою господиною для Віті. Думаю, що у них це все класно. Я їм бажаю Боже благословення, щастя, як побачено, і все найкраще. Андрюха, Любка буде жити з Вітєм, наскільки я знаю, в розумці. За чим ти найбільше будеш шкодувати? Ну, ви розлучитесь. За штанами не поладити. Наверно, це я ще не усвідомлюю, але все-таки головна одна сестра була з ким поспілкуватися, було, ну, може, дещо розказати. Сорочку погладити. Та, навіть сорочку погладити. Навіть рецепт згадає, Андрюха, навіть таке просте. А він по дорозі буде повертати. Так, я думаю, ти ще це поймеш. Зараз я це не тиждень через два більш так конкретно, так? Усі проблеми рішаються на нашій землі. Ти, напевно, захочеш одружитися після того, як Любка піде. Реально. Реально, так. Да. Саме найтепле твоє побажання і все. Ну, теплих побажань багато. Одне. Одне. Ви шукали? Холодильник вже виключили. Ну, я включаю печку, то не дуже так. Добре, теплої, гарячої вам любові. Хай Господь вас благословить. Подарок його віддала, і много желала хорошого. На жорних людях птиц. Ви слышали, що є большого, як встретить любов без границь. Дай Боже їм щастя восторжно. Поет на всех голосах. Невеста, жених, осторожнее, к вам счастье пришло через сад. Как мило оно и застенчиво, как нежно оно и светло. Как нужно оно для обвинченных, что мир не нарушится злом. Пусть жизнь ваша счастьем украсится, пусть брачный не стихнет мотив. В различных земных обстоятельствах ви щастя не дайте в житті. Дякую. А як тебе звати? Даша. Дашенька. Скажи, а ти любиш своїх друзів, Віті, Любку? Так. А от яка тобі така ідея би спала, що би ти хотіла їм побажати такого? Щастя, здоров'я і любов. А діток би хотіла побажати? Таких гарненьким, скажімо, як ти. Ну, не знаю, да. А все ж таки треба, да. Знаєш, да? Так побажаєш? Ну, побажай. Ну, я тобі допоможу. Всі кажуть, що діти
це благословіння Боже. І хай для вас також буде велике благословіння, дітки. Дякуємо тобі. Вони жили в мирі, в злагоді, і щоб вони завжди один одного любили. Хочу розказати для вас вірш. Наш Бог створив і жінку, і чоловіка, щоб жили разом, і Бога прославляли, щоб були вірні один одному навіки, щоб Господа Христа не забували. Наш Бог створив і Віка, і Любку для того, щоб створити, щоб зустрітися їм колись, і щоб вони стояли ось тут перед нами, щоб сказати, будемо разом завжди жити, і не розлучить нас ніщо, ніколи, бо серце в нас одне, одна душа. Ми будемо служити своєму Богу, щоб прийти у вічні небеса. Сьогодні в нас велике свято, бо народилась світ, нова сім'я. Віктору треба відтепер про неї дбати, просити помочі у Господа Христа. А Людці треба бути мудрою в усьому, покірною і доброю завжди, молити завжди Богові своєму і жити так усі свої роки. Тож будьте мудрі, наші молодята, і довіряйте Богові завжди. Тоді Він буде вас благословляти, охороняти від горя і біди. Давайте ми трошечки познайомимося. Представся, будь ласка. Це Віра. Віра? А як добре ти знаєш Юлі? А ти знаєш, що ви будете тепер жити поряд, напевно? Це тебе тішить? Так. І тому ти сьогодні хочеш і співати, і побажання розказувати. Дякую. Так. Як тебе звати? Алінка. Алінка? Ти знаєш Юлку? Так. Яке тобі слово надається? Як тебе звуть? Андрюша. Андрюша, і твої короткі побажання. Я хочу побажати їм часу, здоров'я, щоб вони жили в благоді, щоб не забували Ісуса. Дякую, Андрюша. А яку пісню ви хочете співати? Як називається пісня? Називається «Жінка». Опа, це спеціально для них, так? Да? І що далі там говориться в пісні? А, послухаємо. Так, да, теж захотів пісню наперед, щоб розказали. Ну, бачите, поки нема музики, то, може, напевно, легше було її розказати вже, я так зрозумів. Ну, добре, дякую вам. Я думаю, зараз буде музика, ви ще заспіваєте. А зараз я зачитаю декілька повідомлень, які надійшли нам знову наші смс-очки. Терміново потрібна гуманітарна допомога у вигляді одного ананаса, одної фанти лимон, два ківі, апельсини, дві мандарини. Третій стіл – молочевиці. Молочевиці, так потерпіть. Да. Будете одружуватись, буде вам ківі, і ананас, і фанта. А зараз стоїте війні. Так от, далі читаємо. Вірім, надіємося, ждем. Роддом. Бронюємо 10 місць. 500 сонечко. Це щодо вашого майбутнього. Так, що у нас є? Предателю обратної дороги нет. Общество, клуб, класиков. Це тобі ліхав. Це, напевно, від Паші Ларівчука, це повідомлення. Сердечно поздравляем вас с приходом в борт семейной жизни. Извещаем, что отныне забрасывание якоря и сети в чужих водах расценивается как браконьерство и осуждается законом Рибнадзор. Я думаю, вы зрозуміли, про що йдеться мова. Добре, ну що там? У нас є фонограма? А, кажу, що чуть пізніше. Раз чуть пізніше, то зараз буде співати гурт «Прагнення надії». Будь ласка.
що ви тут робите? Від'їдаємо. Да? Що там у вас є? Їсти. А що ви хотіли? Там у нас є, тут у нас є, все, що вам хочете. Все є, так? Да? Да. Все вкусне? Попробуй. Провірене? Да. Так. Привіз, що з'їсти від вас. Дистриб'ютор. Тут оцього краю, тут таке, вроді не добре, наверное. Наверное, точно. Ні, треба ж провірити, що ви людям даєте. Вдруг щось таке, що опасно давати людям. Це маленький кусочок, все не тянчено. А ти його увійш, щоб бути на всю тарілку. Точно, точно. Один кусочок на всю тарілку. І нарешті довгоочікувана пісня «Жениху і невесті». З Вікторної сторони, це Рая та Маруся. Вони бажають щастя, так? Чтобы он в жизни так же был святым, следовал его примеру и делал.
собраться. Плоды любви, чтоб в жизни умножались. И чтобы, как Ревека и Исаак, вы, Господи, друг друга утешались. Желаю, чтобы Библия для вас была, как светоч в жизни среди горя, в сердцах огонь, чтоб ваших не ругать, среди бушующего в жизни горя. Перевірка грянула. Перевірка репертуару.
щастя, радості. Дай сюди. А я думаю, це може. Авраам Лінкольн хтось сказав такі слова. Вам цікаво, що сказав Авраам Лінкольн? Так, то послухайте, будь ласка. Брак – это не рай, не. Это просто чистилище. Ось синів. Чи відчули ви на собі, можливо, оце чистилище? І, можливо, якісь конкретні випадки, коли вам прийшлося, ну, щось міняти навіть собі? Коли ти говорив цей афоризм, я подумав, слава Богу, що Авраам Лінкольн не сказав, що брак – це горнило іспитання, а просто тільки що чистилище. Я думаю, що якщо це чистилище, то справді воно так. Взагалі, як сім'ю, я уявляю, наскільки це чистилище, ну, звичайно, це також. Ми притираємося один до одного, ми уступаємо один одному, і наші характери, звичайно, в чомусь поступаємося, і тоді один до одного ми набагато краще, як би, можемо пристати. Взагалі-то я сім'ю уявляю таким чином. Ось є два дерева, які ми садимо навесні. Я думаю, що чим менші деревця навесні ми садимо, то чим вони менші, тим ми можемо ближче покласти їх один до одного. Чому? Тому що корінна система мала, і крона мала, і вони не займають багато місця, і вони можуть через деякий час вирости і бути майже одним деревом. От коли вже ми більш дорослі, коли у нас характери такі, ну, поважні, не скільки вже характер, а скільки норм, то вже після цього у нас така крона велика. І попробуйте посадити два дерева рядом. Вони не зростяться ніколи. Ось так і сім'я. Якщо ми уступаємо один одному, якщо ми притираємося, причищаємося чистилищем таким, тоді ми як ми два деревця посаджені і ми зростаємо одним стовбуром. От якраз таким чином я і вважаю вам, щоб ви були як ті два маленькі деревця, посаджені сьогодні, і через декілька років зросли і були як одне дерево. Таким чином поступали, жили за щастя та радості дерева. Дякую, дуже дякую. Щодо сімейних відносин, маленький хлопчик питає свою маму. Мама, можна? Ми з братиком пограємося батька і мати. А мати відповідає, можна, тільки тарілки не бийте. Ось і так може бути. Отже, дорогі друзі, хай вас Бог благословить, щоб ваші дітки і оточуючі вас справді не... І на ньому не зачекать у сон. Скільки раз розбиті були плани, ти не боявся на це сон. Знаєш, мама, все ж тебе не хочеться все. Слід за нами вже ближче. Своєї любимої внучки, шлюбки, і возлюбленому супругу, день вашого Борозика Пропосочетання, 14 ноября 2004 года. Да благословить вас Господь, і сохранить вас, да призрить на вас Господь светлим лицем своїм. І помилує вас, да обратить Господь лице своє на вас і дасть вам мир. Да благословить вас Господь обильно от неба і землі. Заповідь новою даю вам. Да любите друг друга, так я возлюбив вас, так і ви да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собою. Повинуйтесь друг другу в страхе Божьем. Посему, как вы приняли Христа, Иисуса, Господа, так и ходите в Нем, будучи укоренены и утверждены в Нем и укреплены в вере, как вы научены,
приспіваєш ніж благодарення. Любов, да, буде непритворна. Старайтесь. Похоже, що так. Заслухайте цю грамоту, будь ласка. Це спеціально для вас. Ты бодр и свеж, и модней всех. По жизни сделал ты успех. Ты круче всех в делах и песне. С тобою дышится нам легче. С тобою хочется трудиться, петь, смеяться, веселиться. С тобою хочется мечтать, часов не замечать. Счастье ты с тобой не сеешь. В любом деле ты хорош. Тебе яркая искра достается всем тепла. Ты излучаешь нам тепло, и с тобою дышится легко. И часто мудрый твой совет, и надежды зажигает свет. И внукам жар души ты даришь, сам от счастья расцветаешь. И это твой бесценный вклад, коль все в семье у нас на лад. Как дуб ты полон жизни силой, и невзгодам ты неутомимы, ты их обходишь стороной и счастье лишь несешь домой. От души я поздравляю, счастья бодрости желаю, и желаю тебе впредь не стареть, а молодеть. Особливо царить вашего внучика Пашика. Він, напевно, дописує ще один депутат Верша. Паша, може ми обійдемося без останнього моменту? Так. Да. Подіоти тисячі
пока люди любят, они прощают. Любовь бедна, если ее можно измерить. Вильям Шекспир сказал такую фразу. Любить — это значит смотреть. Адам тоской подавлен здесь. Поверь, мой друг, придет пора, ты станешь подлец. Лишь только бы научиться ждать, на Бога не роптать. Для каждого Адама здесь, поверьте, небо есть. Бог творит чудеса, видимые через века. Я хвилююся. Хочу, я звик вже говорити перед людьми, але хвилююся бачити вас такими, розумієте? Хоча з Вітями буквально пару днів, може пару тижнів знайомі, тим не менше стали хорошими друзями. І цих слів, що я зараз хочу сказати, їх не мало бути, але вони якось не... Увага. Я скажу своїми словами замість одного рядка. Це моя перша дворідна сестра, яку я видаю заміж, можна так сказати, да? І тому я так хвилююся, да? Тут більше йде оказія масштабів Бессарабія. Святкує нині Буковина, живе, де наша вся родина. І сходу нам у Шилівці дорогу ложать цвяхівці. З'явився серед нас на днях ні в року моцний Вітька Цвях. Живемо в епоху вікторів і президентів, і женихів. Їх справа є перемагати. Любов же мусиш ти плекати. Радій, Вітько, бо наша Люка ніколи не буває злюка. Є чесна, а не грубіянка, і щиросердна християнка. Усе волосся обстриже, але язик попереже. Але друг друга ви кохайте, одне одного не напрягайте. Ці слова до батьків вже чверть століття пережили і щиро Господу служили. Василь, що є Микитків внук, і Волька з Хоманів отут. Май це, Вітя, ти на вспомин. Тут і Грозинці, і Коман. Як наїдеш ти на Коман, різко вилетиш у Комен. Ви ж не дуже там грозіть. Вітьку кращого любіть, бо за ці Вітько ізяни всіх на блоки сокиряни. Затямте, Вітя в справах швець, є історичний вам мудрець. Забудь клопоти, Люба, тихше, поглянь, Вітько літопис пише. А на рахунок Анцвайндрайн Вітько працює як комбайн. Він має особливу музу, теребить сильно кукурузу. Ну і слова про нашу родину. Вінчають, грають і знімають, невіст і женихів ще мають. Не зможу, скажу все-таки, наш клан – це ми, пастушаки. А невеличкий цей віршок Вітьку, друган, тобі браток. Черпнув для вас оце на днях все той же Паша Лаврушча. Дякую. Я не хочу, щоб цими словами обмежувалося це вітання. Хоча, як вже було сказано, це традиційно. Я буду радий вас бачити частіше в себе, хоча ви будете жити тут. Але не забувайте, що ми є родина. І що вам колись доведеться також всім разом, можливо, якщо це вдасться, звичайно, з великими зусиллями все-таки, і мене одружити, я сподіваюся так. Я буду за це вам вдячний. Хоча для цього, я так вважаю, потрібно неабиякий хист і, можливо, не один вірш. Дякую. День у нашій родині, нашій сім'ї великій, і ми щасливі тим, що ви сьогодні разом. Ви щасливі тим, що Бог є основою вашого шлюбу,
І сьогодні я бажав би не багато сказати, але я сказав би сьогодні одні слова. Служіть один одному любов'ю. Якщо ви будете служити любов'ю, все життя ваше буде найкраще. І терпіть один одного. І тоді ваше життя буде прекрасне. Хай Господь благословить. І побажання матері і батька твій. Дорогий мій терапевта, дорога моя невістка Люба, желаю вам доброго здоров'я, щастя і любі, і доброго, мирного, щастя в житті. Будьте здорові. Дуже дякуємо вам. І, будь ласка, Люба, Вітя, можливо, ви хочете зараз? Виховували найкращі побіди і з Бога хотів. Дякую батькам, Віті, що вони також подарували мені супутнике життя, що вони виховали його таким розумним, мудрим. Нехай Бог доставляється далі. І бажаю вам, щоб ви були щасливими у вашому житті, щоб ви завжди пам'ятали нас, молилися про нас, і так би доставили. Виховували за те, що вони не вибудують, і за те, що вони були постійно зі мною. Я також вдячний батькам моєї дружини Люби за те, що вони не виховували, за те, що вони не виховували по боязні. Ці побажання вам всім, нехай береже вас Господь, нехай Господь вам допомагає, нехай Господь и стала понимать, моя друга утешение. Дякую.
Загорітай стаканчик кину. І мені налий кока-колу. Налий мені кока-колу. Кока-колу. Зразу, що ви відчуваєте? Що ми відчуваємо? Радість, відчуваємо перспективу щастя. Надіємося, що все буде щастя, що Бог нас благословить, Бог нам де допомога. Ти, Любко, що ще скажеш? Що все пролетіло. От так воно. Так само і рік пролетить, і два пролетить, де ти бачиш? Дуже скоро. Але дуже слава скоро. Богу, що Бог з нами, що благословив нас сьогодні, що сьогодні такий чудовий день. Слава Богу. Слава Богу, так. Добре. Все, не вагом. Спасибо, Славіку. Так. Щастя бажаю. Бажаю. Це момент найбагатшої в історії. Так, я дарую вам кругий податок. Від Саші добре. Щоб все було добре і все. Спасибо, що ви нас послухали. Дякую.